Зараз йдемо на теми закордонні. Я мав би бути мертвим. І це не мої слова, таке заявив Дональд Трамп у першому після замаху на нього інтерв'ю. Його дав виданню «Нью-Йорк Пост», колишній президент США і претендент на цей пост, заявив, що від смерті його врятував випадковий рух головою. За мить до пострілу він повернувся праворуч, щоби прочитати текст про нелегальних мігрантів. Тож можна сказати, що нелегальні мігранти врятували Дональда Трампа. Тож куля зачепила вухо, вирвавши маленький шматок. За словами журналістів, під час розмови поранене вухо Трампа закривала пов'язка, однак жодних фото зробити не дозволили. Президент України Володимир Зеленський відреагував на замах словами, що таке насильство не має виправдання і місця у світі. А згодом заявив про готовність співпрацювати із Трампом, якщо той знову стане президентом. Незалежно від результату виборів, Україна буде розвивати відносини зі Сполученими Штатами, підсумував український лідер. І з нами на зв'язку Джейсон Смарт, американський політолог. Пане Джейсоне, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Джейсоне, знаєте, вже мені траплялася така думка, що якби не було цього замаху на Трампа, то його, мабуть, треба було би вигадати самому Трампу, тому що видається зараз, що Трамп дуже зміцнив свої майбутні позиції на виборах. Чи так це? Знаєте, насправді, я думаю, що до цього события Дональд Трамп був на першому місці в усіх соцопросах. А і зараз це не змінилось. І думаю, що гораздо важніше, ніж це событие, це те, що рейтинг Байден резко починав падати після цих дебатів. І зараз для Байдена буде дуже складно виграти вибори. Видно, що зараз у Трампа ще 5 пунктів вищий рейтинг, ніж у Байдена. І в усіх штатах, ну, головні штати для виборів, на першому місці. Тобто я не бачу, як зараз Трамп може ще програти вибори. І хуже всього, звісно, в тому, що навіть ті, які працюють в демократичній партії, починали дати інтерв'ю, і вони там критики говорять, що ми очікуємо, що ми будемо програти вибори, тому що Джо Байден не хоче уйти. Джо Байден сказав, що він буде дійсно кандидатом до кінця, він готов участвувати. Але 65% навіть демократів думають, що він слишком старий. І що він не должен бути кандидатом. Із республіканців, це гідіть 90% із них, думають, що вже пора давно уйти. Це буде дуже складно для Джо Байдена виграти ці вибори. Зазначається, що стрілку було всього 20 років. На вашу думку, такий вік – це загальна картина ставлення молодого покоління до Дональда Трампа, чи це якесь виключення? Ну, Дональд Трамп, інтересно в тому, що його аудиторія, цілова аудиторія, це огромна. Тобто він отримує дуже багато підтримки із тих, які з меншинства, із різних груп в Америці, теж отримує дуже багато підтримки із молодих. Джо Байден, у нього є так, звісно, його обрані збиратели, але взагалі, ті, які голосують за Байдена, це тільки із-за того, що вони проти Трампа. Не за того, що вони вірять, що дійсно Байден якийсь хороший чоловік або хороший президент. На самом деле, у Байдена самий низький рейтинг і всіх президентів США на останні 80 лет. Коли вони починали робити соцопроси, то того ми навіть не знаємо. Тобто, самий низький і всіх сучасної історії США – це Джо Байден. І, к сожалению, що це, я би сказав, що це високомірений, що він думає, що він така, що всі хочуть його. Це просто не так. Кажеться, що це його жена, його син, Хантер Байден, який працював в Україні, як ви знаєте, який говорить з ним кожен день, говорить, ні, не так, що всі соцопроси неправильно показують ситуацію. На самом деле, ви точно будете виграти вибори. Ми віримо в вас, ми думаємо, що ви самий лучший президент. Ну, это, конечно, это нонсенс, это вообще сумасшедший. Это его родственники. Они читают соцопросы уже, они слушают его советников, а он просто делает, что он хочет. Капризный, полностью капризный. Пане Джейсоне, ви кажете, що рейтинг Байдена значно відставав від Трампа і ще до замаху на Трампа.
Тим не менше, те, що ми бачили останнім, в принципі, вони йшли плече у плече. Рейтинги у тих штатах, які коливаються, були також майже однаковими. Крім того, після замаху на Трампа у перші години буквально у мережі X, у тому місці, де він дуже любить робити свої заяви, з'явилися такий хештег, щось там було про те, що як можна було не влучити. Тобто, попри те, що ви кажете, що рейтинг Трампа, він і так був високим, і зараз зрозуміло, що, можливо, стане ще вищим, суспільство поляризоване. Чи не так? Я сумніваю, що є буде більша різниця. Просто люди будуть забити об цьому в течение неділі. Може бути, день після цього, це був якийсь новості, якщо б вони зробили запроси, вони б виділи щось. Але на самом деле, то, що буде через кілька місяців, день виборів, і думаю, що люди точно забудуть об цьому до цього. А це не було так важливо. Важніше, гораздо важніше, що люди, коли смотрять на Байдена, видять, що він старий, видять, що він... Ну, очевидно, що він не помнить, де він часто. Очевидно, що він не помнить, о чому він говорить. Очевидно, що він дійсно должен бути вже давно на пенсії. І він відказав уйти. І це просто сумасшедше. Тому що ми будемо програти вибори, то є Америка, на Дональда Трампа. Дональд Трамп победить із-за того, що Джо Байден високомірений. І да, правильно, ужасний президент і дурак, що він вирішив залишитися там в гонці. Пане Джейсоне, а ви кажете про вік, але ж і Трамп недалеко пішов від Джо Байдена насправді. Він також похилого віку доволі. Джо Байден, знаєте, є огромна різниця, що Джо Байден і всі соцопроси є такий інтересний вопрос. Хто із цих людей буде найкраще розбиратися з цим проблемом? І, наприклад, всі інфляції, всі безробітниці, всі любові проблеми. Ви почти всі випроси, якщо це економіки, нелегальні імміграції, якщо це міжнародні відношення, всі, почти всі, виграє Дональд Трамп на всі ці випроси. І з цього я не бачу нічого оптимістичного здесь. І да, може бути, Дональд Трамп ужасний чоловік, я согласен повністю. Мені нет нічого хорошого сказати о ньому. Ну, це не значить, що люди думають, що Байден лучше. Це можливо, і повне можливо, що є дві уроди. Не значить, що є якийсь хороший, якийсь плохий, чорний і білий. Ми всі хотимо чорний і білий, але життя взагалі виходить часто не чорний і білий. Зовсім це другий світ. І це ми бачимо зараз. Пане Джейсоне, останнє запитаю із розряду yes or no. Чи є у демократів кандидат, який на сьогоднішньому етапі може перебити Трампа? Це є трагедія. Всі соцопроси показують, що любой демократ може виграти. Любой. Якщо Байден ушов, і навіть Камала Харрис залишилась, вона б победила. Любой сенатор почти із демократичної партії може победити. Це просто сам Байден, який винуват до всіх цього. Зрозуміло. Пане Джейсоне, спасибі вам. Джейсон Смарт, американський політолог. І ми дякуємо вам і рухаємося до інших важливих тем.